Я задивилась у віконце, як за хмари сховалось сонце, дощик із неба почав накрапати, тільки мене запросив танцювати. Дощик танцював разом зі мною, дощик накрапав долоні мої. Ми із ним зустрілися весною в нашому маленькому дворі. Хоч навколо не було нікого, тільки травою пахла земля. Всі поховались від дощика того, всі поховались, тільки не